димить і тліє. Під Києвом низка аварій через димову завісу. Одна з жертвою. А навколишні села задихаються від чаду. Пігулковий скандал. У Франції судять виробника ліків, від побічної дії яких померли понад 2000 людей. Про українські традиції на весь світ. Як завдяки серіалу «Кріпосна» Східна Європа про обжинки та вуличні гуляння дізнається. Перші підсумки вівторка від «Вікон». Вітаю. Починаємо з новини останньої години. Подав у відставку голова Національної поліції. Про свої рішення Сергій Князєв заявив на спеціально скликаній прес-конференції. Князєв заявив, поліція не політичний орган. І він, цитую, вважає неприпустимим втягувати її в політичні інсинуації. Наголосив також, що служба поліції – це справа його життя, які він віддав 28 років. Тож збирається підтримувати розпочаті реформи. Щоправда, в якому статусі – не поточнив. 60 діб за ґратами без права на заставу. В Одесі обрали запобіжний захід водієві фури, якого винуватять у порушенні правил руху та загибелі 9 людей. Прокурори одразу просили посадити водія до СІЗО, бо він живе в іншій області та, на їхню думку, може переховуватися. Окрім того, чоловік уже не раз порушував правила. На нього є 3 адмінпротоколи за перевищення швидкості. Попри це, адвокати вимагали пом'якшити ухвалу, бо звинувачений потребує допомоги медиків. Надали до матеріалів справи довідку з лікарні, згідно з якою вказується, що пану Орловському потрібна медична допомога. Ви саме це бачите. Більш того, потрібна операція. Розуміючи тяжкість покарання, яке загрожує підозрюваному, на стані може перебуватися від органів досудового розслідування та у подальшому від суду. Сам підозрюваний власної провини не визнає. Просить слідство провести автотехнічні експертизи. Переконує, рухався повільно та на зустрічну смугу не виїжджав. Скорості десь 30 кілометрів. Впереді колона була. Кілометра на півтора. Я притормажував один ряд. Притормажував, соблюдав дистанцію 5-7 метрів до передньої машини. Притормажував. І потім ударив все. І мою машину розвернуло і занесло на праву сторону на обочину. Утім, суддя підтримала прохання прокурора. Нагадаю, аварія сталася на трасі Одеса-Білгород-Дністровський. Зіткнулася рейсова маршрутка з 12 пасажирами та фура з цистерною. В автобусі загинули 9 людей і ще 4 пасажирів із численними травмами доправили до лікарень. У найважчому стані 30-річна жінка. Володимир Зеленський у США. Український президент прилетів до Нью-Йорка для участі у Генеральній асамблеї ООН. Уже завтра на полях Генасамблеї має відбутися перша зустріч Володимира Зеленського із Дональдом Трампом. На сайті президента вже повідомили, від перемовин він чекає вирішення конкретних питань. Ми хочемо з цієї зустрічі вийти з певними результатами про конкретні терміни припинення війни та повернення наших територій. Ми в це віримо, дуже цього хочемо і намагатимемося все це зробити. Першу ж зустріч Зеленський провів із нашою діаспорою. Багато жартував, копіював їхню вимову та саме українців в Америці назвав найкращими лобістами країни. Саме ви нам, як то кажуть, робите потужний супорт тут і допомагаєте Україні і кожному українцю. І ви наші найкращі дипломати, да пробачить мені зараз наш міністр закордонних справ, пан Брістайко. Про що Трамп говорив із Зеленським? У Сполучених Штатах сперечається щодо доцільності розголошення змісту телефонної розмови двох президентів, яка відбулася 25 липня. Таку можливість розглядає Білий Дім. Хоча сам Трамп вважає оприлюднення стенограми розмови не дуже доцільним. Я не казав, що стенограма буде оприлюднена, але вона може бути оприлюднена. Хоча я вважаю, що розголошення змісту розмови з закордонними лідерами не дуже хороший прецедент.
Нагадаю, оприлюднення стенограми вимагають у Конгресі. Представники Демократичної партії звинувачують Трампа у тиску на Зеленського. Буцімто американський лідер вимагав розслідувати діяльність сина Джо Байдена в Україні, аби вдарити по рейтингу Байдена, який найімовірніше буде суперником Трампа на наступних президентських виборах. Трамп усі звинувачення відкидає. Їй лише 29, а вона вже міністерка освіти. Підйом о 5 ранку, бо вже о 5.30 пробіжка. Як це бути однією з наймолодших в уряді? Як збирається зацікавити українців освітою і продовжувати освітню реформу? Чи прогулювала сама уроки? І що би написала в підручнику історії про Зеленського та Порошенка? Ганна Новосад провела весь день із нашою Оленою Лунковою. Лівий берег – околиця столиці. Я на годиннику, нічого собі. Доброго ранку. Яскрава спортивна форма в тон кросівки і годинник. Занадто усміхнена, як для 5-ї ранку, занадто привітна і просто, як для поширеного уявлення про урядовців. Стрьомні краєвиди для зйомок. Це перше питання, як для міністра дуже далеко ви забралися? Куди? Я рада, що в мене є своє житло, незалежно від того, що воно далеко. Згідно з декларацією, живе Новосад у квартирі матері, придбаній ще 11 років тому. Їздити ближче до центру наразі не планує, тим більше, каже, тут є прекрасний ліс. Зранку це єдиний час, коли я можу а порухатись, б на свіжому повітрі і б сама. В школі прогулювала чи скульптуру? Ні, не прогулювала ніколи, хоча ніколи не любила. А взагалі прогулювала, коли вперше прогуляла свій урок? Чесно кажучи, дуже складно пригадати, але це могла бути якась математика чи фізика, тому що я їх дуже не любила, тому що дуже погано знала і боялась. У дорослому житті все складніше. Засідання уряду не прогуляєш. Було більше свободи, більше власного простору. Ні, навантаження також було, тому що я працювала з попередньою пані міністр, яка була дуже активна, так, але все одно кількість нарад, зустрічей. Ну, вже звикли. Чесно, ще звикаю. 40 хвилин на крос і ще година на збори та сніданок. І знов у зеленому костюмі, але більш стриманого відтінку, Новосад виходить до службової автівки. Міністерство внутрішніх справ, яке не рекомендує міністрам їздити самим за кермом. Окрім водія, що змінилося? У мене немає часу ні на що, крім міністерства. Я так підозрюю, що всі ваші підлеглі, вони старші за вас. Так. Ну, я до речі, дуже не люблю це слово «підлеглі». Так, дійсно, багато людей і старші за мене. Я думала, що я взагалі в уряді наймолодша міністр, але виявилося, що Михайло Федоров на рік молодший. Мені здається, ми лише йдемо до усвідомлення того, що вік не завжди є визначальним. Завжди намагаюся звернути увагу людей, що це не головне, та, що є в мені, це мій вік. Зрештою, це єдине, що я не можу змінити. Єдине. Все інше, я не знаю, навіть стать можна змінити, а вік не можна змінити. Та навіть уникаючи слова «підлеглі», Новосад справляє враження вимогливої керівниці, даючи інтерв'ю, контролює і водія. Я перепрошую, ми не туди їдемо, нам вже ж сюди. Поїхали сюди, ми через паркову дорогу їздимо. Сама Ганна з Ладижина, маленького містечка на Вінниччині. Там закінчила 9 класів, далі почала самостійне життя. Завдяки рішенню своїх батьків, та, які подумали, що в провінції хорошої освіти я не отримаю. Тепер одна з її цілей – зробити так, щоб освіта у маленьких містечках не поступалася столичній. Однією з наших задач – це, власне, є рівний доступ до освіти, в першу чергу початкової і базової. А от старша школа – це, власне, те, над чим ми хочемо працювати. От такий ліцей, в якому, наприклад, навчалась я. Це така класична профільна старша школа. Мережу таких старших профільних шкіл ми маємо, власне, створити. Півгодини на дорогу, і ми в міністерстві. Добрий ранок. Можна чай? Йдем? Так, тут більшість моїх новопризначених заступників. Перша зустріч – підготовка до спільної прес-конференції. Я просто хотіла, щоб ви відчули настрій, що треба бути більш, знаєте, такими. Годину на обговорення і вже разом усе керівництво МОНу виходить на брифінг, оскільки міністерку у вбиральні плутають із кореспонденткою. Мене у вбиральні допитуються, чи я часом на 1+1.
У її команді люди різного віку, утім, чи не усі із закордонним досвідом. Наприклад, перший заступник – науковець Юрій Полюхович. Останні роки працював у США. У його резюме не тільки англійська і іспанська, навіть знання ієрогліфічної писемності має. Він воскрешатиме науку. Не оминуть і реформи вищої освіти. Сама Новосад – бакалавр Могилянки. Ступінь магістра отримала в Нідерландах, стажувалася в Іспанії, Чехії та Канаді. Тож розуміє, чим наша вища освіта поступається тамтешній. В першу чергу, це те, як сформований навчальний процес. В Могилянці в мене було надзвичайно велика кількість курсів, які ти просто не встигаєш опанувати, не встигаєш осягнути. І це одна з тих речей, яка в тому числі спонукає до академічної недоброчесності. В Нідерландах у мене було на весь рік курси 4 чи 5. До того ж, закордонних студентів одразу привчають до командної роботи. Випускні роботи з того чи іншого курсу, так усі там іспити ми здавали у вигляді спільних проєктів. Уже виступаючи перед абітурієнтами, урядниця проголосить дивне для нашого вуха твердження – вища освіта не обов'язкова. Піде в університет або не піде, це, до речі, теж не страшно. Дорогою пояснить, така велика кількість випускників вишів, що працюють не за освітою, неправильне явище для країни, яке породило нестачу фахівців робітничих професій. Тож нині думають дозволити безкоштовну другу професійно-технічну освіту. І головне, навчання має бути цікавим. Абсолютно доречно заміщати окремі теми, наприклад, з історії, звичайним обговоренням в класі, переглядом якогось фільму. Так. Мені здається, що умовні кіборги набагато краще передають ситуацію з українсько-російською війною, та, ніж просто прочитання цього в книжці. Що буде в підручниках про вибори президента Зеленського? Я не знаю, але я думаю, що точно буде щось про нову нормальність. Тут потрібні будуть ще якісь антропологічні дослідження. Тоді питання, що буде в підручнику про Порошенка? Ой, можна я не буду коментувати? Я думаю, що буде дуже неоднозначна інформація. Якщо ми дійсно прагнемо об'єктивного подання інформації в підручниках, то я думаю, що це буде щось дуже неоднозначне. Уже о 8-й вечора, коли міністерка підписуватиме 100 з документів, розкаже, що вона хоче встигнути за 5 років. Ви знаєте, зараз багато країн міряють свій успіх не ВВП, а рівнем щастя. І мені дуже хочеться, щоб діти в українських школах були щасливішими. Це дуже, я не знаю, дуже пафосно, можливо, але мені здається, тільки щасливі люди можуть будувати успішне життя. Олена Лунькова, Сергій Декун, Євген Лук'янов, програма «Вікна», СТБ. Димова завіса від пожеж на торфовищах і низка ДТП під Києвом. Одна з них смертельна. Фура в'їхала ззаду і розтрощила легковик ущент. Від авто лишилася груда металу. Водій загинув на місці. За лічені метри сталася ще одна аварія. Склалися три автівки і мікроавтобус. Один із пасажирів шпиталізований. І ще дві аварії, на щастя, без жертв, трапилися неподалік. А все через задимленість автошляху. Від ночі в сусідньому селі Княжичі горять торфовища. Дорогу спершу правоохоронці вирішили перекрити, а коли на ранок відновили рух, аварії почали траплятись одна за одною. Нині шлях знову перекрили. У постійному чаду сьогодні рівно 2 тижні, як Київщина живе за димовою завісою. Епіцентр тління в Обухівському районі. Місцеві скаржаться, не можуть вийти на двір. Дітей душить кашель. Подекуди тління переходить у займання. Днями ледь не вигоріли кілька садиб. Пожежники, кажуть, працюють у поті чола, але щодня виникають нові осередки вогню. Аліна Матвійчук там побувала. А як дихати? Сидимо на хаті. Сидимо в хаті. Сидимо на дворі, ж не можна. Сьогодні так дихати не було ще. Так воно ж як твоєї хати, видно ж, не було. Сусідки Тетяна та Надія розповідають про ранішню картину. Густий дим, туман та їдкий сморід. І так, у селі Великі Дмитровичі вже понад 2 тижні. Кадить торфовище, що за кілька десятків метрів від їхніх хат. Кажуть, горить тут щороку, але щоб так. Це перший рік таке страшне. Дитя, що робить? Хіба ж винуваті? Якийсь дурак оце таке зробив, а люди тепер кругом страдають. Із місцевими селянами ми поспілкувалися вже ближче до полудня, коли дим трохи розвіяв. А ось так, у 8-й ранку, починалося це знімання. Тільки обережно. До епіцентру
центру смороду та задимлення їхали на запах. Шукати довго не довелося. Посеред поля та зотлілих чагарників вгледіли польову кухню і координаційний центр рятувальників. Пожежники тут вже 14-й день. Кажуть, не можуть загасити, бо вода далеко. Гасіння проводиться з 10-го числа. Чого так довго тривало проводиться гасіння, бо окремі осередки знаходяться на великій відстані від водоймищ і рукавні лінії прокладуються 1,5-2 кілометри. Загалом горить близько 8 гектарів торфовищ. Поки гасять в одному місці, спалахує поруч. Давлення давайте в лінію. Аби загасити один такий прогар метр на метр, може знадобитися до 2 тонн води. Це повна цистерна. От такі окремі осередки ми заливаємо водою, пойма заливається водою і торф гасне. Саме один такий осередок бідкаються пенсіонерки, днями ледь не позбавив їх житла. Полум'я охопило сухостій. Вогонь був біля цієї першої канави. Все горіло. Це тріщало, горіло, ужас так. На щастя, те загоряння пожежники встигли вчасно загасити. І лиха не сталося, кажуть жінки. От тільки живність, що мешкала у полі, шкода. Зайці, їх було море вже, і куропатки, вони ж там розмножаються, і дикі качки, їжаків повно. Все, що там було, нема. Воно все погоріло. Страждають і люди від постійного вдихання торфового диму. Діти скаржаться на кашель, старші – на серце. Кашель є, а куди діватися, всі люди живуть там, нікуди діватися. Голова болить постійно. Серце болить, а що робити? У здогадках, чому зайнявся торф, люди розділилися. Одні кажуть про навмисний підпал, інші, що хтось із місцевих листя палив. От і перекинулося. У будь-якому разі пожежники вкотре нагадують українцям про заборону паління сухостою, бо це може призвести до значно серйозніших наслідків. А от прогнозувати, коли ліквідують займання на цій ділянці, рятувальники не беруться. Як і місцеві Тетяна та Надія сподіваються на дощі. Поки не підуть дощі, або мороз. Ні, мороз нічого. Це тільки дощ і такий, що гарний дощ, не так, що поляпає зверху. Аліна Матвійчук, Максим Костенко, програма «Вікна», СТБ. Убивчі пігулки у Франції розпочали суд над виробником ліків, яких померли зо 2 тисячі людей. Засіб медіатор виписували діабетикам із надмірною вагою. Оскільки він пригнічує апетит, його також рекомендували тим, хто просто намагався схуднути. Упродовж 30 років ці пігулки вживали 5 мільйонів людей. У частини з них відмовив серцевий клапан. Я хочу, щоб їх покарали, бо вони зруйнували моє життя. Через них померла моя дружина, з якою я прожив 50 років. До виробника ліків позиваються понад 2,5 тисячі людей. Потерпілі винуватять компанію Servier у свідомому замовчуванні небезпечних побічних ефектів. Цей препарат приніс їй понад мільярд доларів прибутку. Обвинувачення висунули також представникам Національної агенції з безпеки медпрепаратів, бо не заборонили засіб навіть після того, як стало відомо про його побічну дію. Туристичний колапс. 600 тисяч відпочивальників застрягли на курортах через банкрутство туроператора «Томас Кук». Рейс скасований. Такий сюрприз чекав на клієнтів найстарішої туристичної компанії світу в аеропортах. Серед постраждалих туристів найбільше британців – понад 150 тисяч. Їх повернуть на батьківщину державним коштом, хоча обійдеться це скарбниці у кругленьку суму – 750 мільйонів доларів. Міністерство транспорту Британії вже відрядило до грецьких, турецьких та іспанських курортів десятки спеціальних рейсів. Усі вони для мандрівників абсолютно безкоштовні. У нас зібрали паспорти. Потім прийшла смс-ка про скасування нашого рейсу. Нас відправлять лише об 11:30 вечора. І не в Лондон, а в Манчестер. І вже звідти нам доведеться якось добиратися додому. Про проблеми з поверненням туристів, викликані банкрутством Томаса Кука, вже заявили Франція, Норвегія та Фінляндія. Компанія мала представництво у 16 країнах. Вона володіла десятками літаків і готелів по всьому світу. Фінансове становище Томаса Кука підірвали лоукостери та відмова молодого покоління від послуг туроператорів. Запальні переможці, українські діти із гурту «Light Balance Kids» дісталися фіналу шоу «Америка шукає таланти».
Відбір проходили 33 тисячі учасників, та саме український колектив потрапив у десятку найкращих. Як поверталися додому та чим аж так здивували Америку, знає Наталка Сачалко. Давайте всі включимо фонарики і будемо кричати «Лед Беленскіт, побідітелі, ура!» Із ліхтариками та квітами у футболках і злого колективу в аеропорту збираються батьки юних фіналістів найвідомішого світового талант-шоу. Їхні діти відлетіли в Америку ще півтора місяці тому. Із горою багажу до батьків вибігають 13 підлітків. Власних речей, кажуть, везуть обмаль. 30 валіз – це тільки їхні унікальні мерехтливі костюми. Здається, це бургер. Це з нашого останнього виступу, з фінального виступу бургер. Там, де в нас була їжа. Внизу, здається, морозиво та піца. Унікальні костюми, феєричні 3D-ефекти, щоразу нові на кожен відбірний етап. В аеропорту їм плескають батьки та поодинокі нічні пасажири. А в Америці аплодував увесь зал та імениті судді. Після фіналу своє слово запальним танцюристам сказав і творець шоу Саймон Коуэлл. Сьогодні був ваш найкращий виступ. Сьогодні я відчув, що саме ви, діти, а не дорослі за лаштунками, були креативними. Це було весело, класно, пречудово. Це ніби якась, я не знаю, казка. Весь зал встав, почав аплодувати. Всі судді встали і говорили нам добрі речі, що ми гарно танцювали, що ми найкращі в цьому шоу. Та на хвилі популярності у кожному ролику, який знімало американське шоу про український гурт, і діти, і їхні тренери говорили про Україну, щоби знову та знову нагадати про важливе. Життя в Україні досі важке. Тут війна і багато конфліктів. Є чимало дітей, які страждають від цього. Але навіть у темні моменти можна знайти світло. Тому я вирішив створити Light Balance Kids. Тут в Америці ти можеш бути ким завгодно, а в Україні зараз війна. І в людей не завжди виходить здійснювати власні мрії. Ми б хотіли стати професійними танцівниками, і наша мрія починає здійснюватися. Попри завзяту підтримку і залу, і суддів, Light Balance Kids із України, проте не зайняли першого місця. 1 мільйон і власне шоу у Лас-Вегасі, а саме такою була винагорода переможцю, отримав незрячий музикант з аутизмом Коді Лі. Кожен раз, коли він виступав, в нас якась сльоза виступала. Він дуже талановитий, і ми дуже за нього раді. Немає такого, що трошки так розстроїлися? Що? Ні, немає. Ми навіть не мали уяви те, що ми зможемо пройти в десятку. Для нас це було вже як перемога. Та на цьому, кажуть, спинятися не збираються. Готові на будь-які експерименти, які вигадують тренери. Тим паче уже, зізнаються, краєм вуха чули про нові пропозиції. До речі, суддів сказав, що він би віддав свої гроші, щоб заплатити за наше шоу. Власне, багато Росії. Коментарів тому... таких було. Ми сподіваємося, що можливо зовсім скоро в нас ще зможуть побачити ще далі. Наталка Сачалко, Дмитро Климчук, програма «Вікна», СТБ. Експорт української культури. На центральних телеканалах ще 9 країн покажуть українські обряди та звичаї середини 19 століття. Як святкували обжинки, чим насправді свекрухи покривали голову новоспеченим невісткам та що то за гуляння, які вулицею називали. Усе це є у «Кріпосній» після приголомшивого успіху в Польщі
Права на показ серіалу продали також у Литву, Казахстан та Балканські країни. Про традиції в сучасній українській драмі Артем Сорокін. Там выход, я тебе говорю, к этому барскому дому. И вот там мы снимали вот этот как раз праздник урожая. Музей «Просто небо» в Пирогові. Актор «Кріпосної» Михайло Гаврилов показує нам місця, де рік тому фільмували обжинки. Ну, в принципі, я об этих обрядах знал із літератури. Но воочию я увидел благодаря таким съемкам. На обжинках його персонаж, холодний та жорстокий поміщик Григорій Червінський, чи не єдиний раз за весь серіал був добрим та щедрим до селян, бо ті зібрали йому добрий врожай. Традиційно за це пани дякували обжинковою толокою, могаречем з гуляннями. Благодарствую, работнички, за работу хорошую, за верность и усердие. У нас накрывали огромные столы вот на этой поляне. Это когда они к тебе подходят с пшеницей? Да. Когда я предлагаю выпить вместе с барином, понимаешь, там обычным простолюдином. Ну давай, горилки, пиво, всем по караваю. Обряди – це те, чим особливо пишаються творці «Кріпосної». І для сценаристів, і для режисерів було надважливим показати історично точно і правдиво саме українські традиції. Ми всі любимо свою культуру українську. І, звісно, нам хотілося показати і панське життя, і народне, як жнуть в полі, як серпами працювати. Ми акторів вчили все це робити. І ми з великою повагою, звісно, до традиції ставились. І, звісно, до обрядових пісень. Одна з них звучить під час так званої «вулиці» – літнього варіанту вечорниць. Починаються вони у «Кріпосній» з народної рекрутської пісні. Била мене мати березовим прутом. Дарина, Орися, ми повдягалися в такі теж вінки. І ми були з дівчатами, як Spice Girls 19-го століття. А що стало справжнім випробуванням для авторів костюмованої драми, так це народне весілля. Через нього, після рецензії етнографа, довелося переписувати вже готовий сценарій. Я писала, кажу, мой, який же, взагалі не так було. Я кажу, а як вона? Сідай, зараз я тобі розкажу. Люди довіряють цьому. Вони це дивляться і думають, якби, що так все правильно зроблено. Тобто не можна обманювати людей, цю довіру, знаєте, руйнувати. І ми дуже раді, що до нас прислухалися. Це дуже важливо. Ірина Даниленко – етнограф-музикознавець. Те, наскільки автентично у «Кріпосній» показано народне весілля, і її заслуга теж. Весілля взагалі відтворювати дуже складно. Це така, можна сказати, махіна. Ну, ми старались максимально. Їздили в експедиції, в села до цих бабусь. Переймали цю традицію просто з уст в уста. Дуже сильно атмосферу задував ансамбль. Вони обирали саме ті весільні пісні, які використовувалися в той час. Реально повне було враження весілля справжнього. І прям плакати хотілося. Відкриттям для творців «Кріпосної» стало те, чим раніше свекруха на весіллі покривала голову новоспеченій невістці. Традиція ця зберіглася й донині, а от її автентичне виконання під силу хіба що етнографам. Всім нам сьогодні здається, що наречені, коли знімали віночок, вдягали хустку. Ніфіга, це не хустка, а це намітка, в'язання якої – це ціле мистецтво. Тому в кадрі, коли Галі в'яжуть намітку, праворуч по кадру стоїть наш консультант-етнограф пані Наталя, яка це робить своїми руками так, як це робили саме тоді. Народне весілля стало випробуванням і для костюмерів. Вбрання молодих та гостей мало відповідати не лише часу, а й регіону. У «Кріпосній» це Чернігівщина. Ми позбирали їх по колекціонерам, і це одяг кінця 19-го, початку 20-го століття. І ми на зйомки мали біля 50 справжніх комплектів, яких гуляли раніше весілля. І я впевнена, що в цій сорочці, в якій Галина виходила заміж, якась дівчина колись в 19-му столітті теж виходила, бо це саме весільна сорочка на ній. Це дуже красиво, але дуже страшно з ними мати справу, бо боїся щось там поламати, пошкодити. Під час зйомок «Кріпосної», стверджують творці, жоден історичний костюм не постраждав. А головній сценаристці Талі Пристаєцькій так сподобалося працювати над відтворенням українських обрядів, що тепер вона мріє про ціле кіно «Повний метр», місцем дії якого стало б українське народне весілля. Насправді це моя мрія вже на майбутнє десь показати –
весь обряд. Тому що те, що в нас показано, це малесенька деталька величезного, ну, цього обрядового оперного мистецтва. Артем Сорокін, Марія Дергачова, Ростислав Чомко та Валерія Созоненко. Програма «Вікна» СТБ. І на сам кінець про погоду. Уже цієї ночі в Україну прийдуть заморозки. Найпрохолодніше буде в Київській, Житомирській та Донецькій областях – до мінус 5 градусів. Одень теплішатиме, в середньому – до плюс 15. Прохолода протримається до п'ятниці, а потім задощить і розпогодиться. Бо з вихідних синоптики обіцяють бабине літо. Тепла нам в душі. До зустрічі о 23 годині.